Зараз вода в Тересі невелика, та так буває не завжди. Щоразу навіть після кількох дощових днів ріка починає стрімко підніматися, підтоплюючи береги. Буквально три дні назад рівень даної води був на 1,5 метри вище. Тобто тут, де зараз ми перебуваємо, вода переливалася. Це був невеликий паводок. Практично усі жителі вулиці Гагаріна живуть у зоні ризику, а це кілька десятків хат. Вулиця Гагаріна наша повністю, це 24 будинки. Вони зараз знаходяться в зоні, скажімо так, великого підтоплення. До самих будівель метрів 25-30. Звал води дуже серйозний. Люди налякані. Наслідки, які може спричинити велика вода, бачили на власні очі. Останні кілька десятків років Закарпаття пережило не одну потужну повінь. Наслідки ми бачили, як були, коли були у 98-му, у 2001-му році, коли буквально за 2 години 150 метрів забрало. У тому підмивало берега, 13 метрів обриви. І просто страшно було. Ми вже були всі спаковані, все були вещі. Дуже велика вода це піднімає в осінню, навесні. Така, що до 2 метри може бути. Навіть страшно вночі спати. Ситуація з кожним роком стає все більш критичною. Свою роль тут відіграв і природний фактор. Русло ріки змістилось, тож ймовірність підтоплень стала значно вищою. Ми живемо, так бачите, яке у нас місце, що не сьогодні, а завтра буде великий паводок, ми можемо залишитися без житла, без нічого. Раніше ці поля були, бачите, де аж у ту сторону, бачите, там були землі ще. Річка була аж під тою горою текла, бачите. А зараз тече вона тут. Вона сюди перемістилась на метрів 150. Невелику ділянку берегу торік вдалося укріпити, та це ситуацію не вирішить, каже голова села. В минулому році ми за кошти районного бюджету зуміли трошки захистити от дану ділянку, але нами розроблено проект, вартістю 5,5 мільйона на укріплення берега вздовж всієї цієї лінії. Протяжність її буде приблизно 500 метрів. Проект з будівництва берегоукріплень подавали на розгляд у Фонд регіонального розвитку. Та поки відповіді немає. Не доводиться розраховувати і на кошти програми комплексного протипаводкового захисту в басейні річки Тиса, яка не фінансується вже багато років. В селі сподіваються, що джерело фінансування для таких потрібних робіт все ж знайдуть, допоки вода не встигла наробити біди.